26 жовтня – день багатий на події без перебільшення планетарного масштабу. 40 років тому, 26 жовтня 1978 року, Всесвітня організація охорони здоров'я сповістила про повне знищення в природі вірусу віспи. Цього дня, у 1868 році, німецький фізик Філіп Рейс у Франкфурті продемонстрував свій новий винахід. Вплив на публіку був приголомшливим. Настільки фантастичними здавалися можливості пристрою. Цю технічну новинку Рейс назвав телефоном. Так розпочалася телефонна ера, яка триває й досі. Тепер навіть уявити сьогоднішнє життя без телефонного зв'язку просто неможливо. Рік 1900, 26 жовтня. Цього знакового дня у Нью-Йорку була введена в дію перша лінія одного з найзручніших та наймасовіших видів міського транспорту – лінія метрополітену. Оскільки підземну колію вагонами оснастити ще не встигли, пасажирів перевозили просто на візках, що приєднувалися до дрезин. Метро у звичному для нас вигляді жителі Нью-Йорку побачили лише у 1904-му. У 1938-му, знову ж таки 26 жовтня, фірма «Дюпон» подарувала людству синтетичний матеріал, що спричинив справжню революцію. Назва йому – нейлон. Особливою прихильністю новинка користувалася у жінок, оскільки з нейлону стали виробляти такий делікатний товар, як панчохи. Так до арсеналу жіночої спокуси додалася могутня зброя, адже ніжки у нейлонових панчохах виглядали дуже звабливо. А чоловіки одразу назвали цей предмет інтимного туалету, королі гардеробу та володарі еротичних фантазій. Історія нейлонової доби налічує 80 років. У цей жовтневий, майже сакральний день, 26 числа 2012 року, було створено нову операційну систему Windows 8. 26 жовтня 1819 року у маленькому провінційному Глухові народився відомий український підприємець, колекціонер, меценат та благодійник Микола Артемійович Терещенко. Історично склалося так, що розбагатів Микола на військових поставках у період Кримської війни. Потім почав скуповувати землі на Лівобережжі і створювати зразкові господарства по вирощуванню цукрового буряка та виробництву цукру. Ця діяльність принесла Терещенку колосальні прибутки. Однак розбагатівши, цукровий магнат спрямував зусилля не лише на нагромадження капіталу. На історичній арені з'явилася фігура освіченого підприємця, чия діяльність була спрямована на благо народу. Він будував і фінансував лікарні для найбідніших верст населення, щиро піклувався про розвиток народної освіти. Після реформи 1861 року Микола Терещенко перебрався до Києва. З його переїздом місто здобуло слави справжньої цукрової імперії. Підприємець оселився в маєтку князя Демидова Сандоната на Бібіковському бульварі 12, нині бульвар Тараса Шевченка. Сюди ж меценат перевіз свою художню колекцію, а доступ до витворів мистецтва Терещенко відкрив усім бажаючим. Це чудове зібрання і стало основою 4 сучасних київських музеїв. Музей імені Тараса Шевченка, що нині знаходиться в колишньому будинку Терещенка, Національного художнього музею України, Київської картинної галереї та музеї західного і східного мистецтва імені Варвари та Богдана Ханенків. Свою безцінну колекцію Терещенко заповів Києву. Крім численних пожертвувань на користь міста, він фінансував будівництво Маріїнського дитячого притулку, нічліжнього будинку, безкоштовної лікарні, Києво-Печерської гімназії, комерційних шкіл. На його кошти були зведені 4-та та 5-та гімназії, притулок училища для глухонімих, колонія для неповнолітніх, жіноча гімназія на Покровській вулиці, Троїцький народний дім, нині театр оперети, собор Святого Миколая в Покровському монастирі. Значну суму виділив на будівництво Володимирського собору, а також пожертвував 150 тисяч рублів, у ті часи сума захмарна, на будівництво Київського політехнічного інституту.